Про актуальні питання життєдіяльності міста, які турбують тернополян та владу, розповів під час брифінгу міський голова Тернополя Сергій Надал. Враховуючи рішення сесії, додатково виділено 3 мільйони гривень, які будуть спрямовані на збільшення витрат на проведення ремонтних робіт прибудинкових територій, утеплення фасадів будинків. На сьогодні вже є 7 заяв мешканців, які об'єдналися і вирішили утеплити будинки та замінити вікна. Крім того, збільшили кошти на ремонт тротуарів. Прийнято рішення про перекриття руху транспорту ділянки по вулиці Танцорова від площі Героїв Євромайдану. Хочу попросити тернополян вибачення за тимчасові незручності. Мусимо на місце часу перекрити дану ділянку, тому що буде проводитися капітальний ремонт дороги. Також на брифінгу йшлося про перенесення робочих днів у серпні цього року, а саме 28 серпня, зробити вихідним днем з відпрацюванням 5 вересня. Прийнято також рішення про організацію транспортного сполучення, яке дає можливість збільшити кількість автобусів, які будуть курсувати з сонячного масиву через східний до ринку. Буде зроблена ще одна додаткова зупинка поруч з новозбудованим ринком, тому що мали багато звернень від тернополян, що людям далеко йти від ринку до зупинки громадського транспорту. Зараз будуть проходити узгодження зміни дорожнього руху спільно з державною інспекцією. Ми плануємо, що не пізніше, ніж 15 липня, вже почнуть курсувати автобус номер 7 за новим маршрутом, який буде передбачати зупинку транспорту біля новозбудового ринку. Далі рух в напрямку до провулку Цегельного і розворотне кільце біля заправки БРС. Прийнято рішення про доповнення інвестиційно-привабливих об'єктів. Ми запрошуємо приватних інвесторів, наших підприємців, долучитися до облаштування бувшої споруди, яка раніше слугувала як пожежна водойма в парку Топільчі. Тернополяни її традиційно багато років використовували як своєрідний басейн під відкритим небом. Сьогодні вона в далеко не найкращому стані, тому ми хочемо залучити приватних інвесторів, які готові були вкласти кошти в облаштування там повноцінного басейну, місце відпочинку, провести благоустрій і натомість передати даний об'єкт йому в його використання. Також йшлося і про те, щоб завершити ремонтні роботи до Дня Незалежності. Сьогодні прийнято рішення про заходи з благоустрою площі Героїв Євромайдану. Цього тижня починаємо роботи по облаштуванню нової площі Героїв Євромайдану, яка передбачає, перше, це ремонт дороги, яка йде поруч з площею. Друге, це повністю благоустрій площі, викладення бруківки, встановлення лавочок, додаткових місць відпочинку, озеленення і також облаштування пам'ятника Героїв Небесної Сотні.